Це називається «Тут був ліс». Тут був ліс. От де я стою, тут був ліс. Ззаді за мною. Уже його тут немає. Бачите? Вон зелені гілки валяються. І сухі валяються. А оці корчі – це від того, що зрубали в минулому році. Оці корчі із спиленого в минулому році. Зелені, бачите, спиляли. Отам пеньок. І вони пішли. Отакі побоїща. Це домікан. Домікан – такий алкоголік молдаван, який керує Одеським лісгоспом. Влаштовує такі побоїща. Дивіться. Це державний лісовий фонд. Дивіться, які пеньки. Державний лісовий фонд. Державний народний ліс. Але керує злодій Домікан. Ось дорогу натоптали, щоб красти. Бачите, скільки зеленого? Зеленого. Це воно жило ще місяць назад, чи пару неділь назад. Лісників, як спитаєш, то сухе. От дивіться, воно абсолютно все живе тут. Все живе. Це спиляний в минулому році. Вже пари спустила. Тільки десь недавно різали. От тільки-тільки ще зелене. Бачите? Зрізали десь. Сховали пеньок. Я не бачу і шукати не хочу. Але він схований пеньок. Бачите, абсолютно зелене. Це десь неділю назад зрізали. Зараз середина літа. Здоровельно глядячи. Живу. Ховали обломки. Розтягували. Ось дивіться. Живе дерево. І його зрізали. Зрізали і кинули виблядки домікановські. Бачите? Зелена тирса. От її видно, я бачу. Зелена тирса, бачите? Жива шкіра. Украли десь, сховали. Це Одеський, ой, як його, Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво. Оце так працюють лісники на екологію, на домікана. Бачите, зелені дерева. Їм треба кожному лісгоспу 5 чи 10 тисяч в місяць дати наверх. Очевидно, тут в долі і стрілець. Бо те, що наверх йде, хто його дерибанить? Болховець, стрілець, цей ще як його, шминдель, ворюга. До Зеленського доходить чи не доходить, не знаю. Але бачите, крадуть і крадуть. Тварі, лісотварі. Те, яку красиву зрізали. Це я трошки мусив її поправити, бо зелена абсолютно лидичія вкрали. Сарата, Одеський лісгосп. Ужас. Зелені дерева, бачите, порізані. Не знаю, де тут пеньки. Вон, дивіться, взагалі це вчора чи позавчора. Абсолютно свіже. Абсолютно свіже. В будь-якому випадку, бачите, листя розпустилося і його зрізали. В цьому році. Це все в цьому році знищене. Бачите? Все зелене нищать. Нищать зелене і все. Домікан і одеські бляді, тобто вори лісники. Тут нема ніякої рубки, це Саратське лісництво, але рубка йде на всю. Бачите, як рубають? Поряд тут культури, які посадили і забули. Ніхто їх не сапає, не доглядає. А красти ліс, слухайте, тут майстерів повно. Тут недалеко бивше лісництво. І лісник недалеко живе. Але ніхто нічого не чує. Дивіться, рубають і рубають. Оцей ліс я посадив. Цим уродам буде що рубати. Ну, тут він вузенький, а там далі ширше і ширше. Тут навіть берези були, але щось берези пропали. Але так, густий ліс, гарний. Бачите? А туди впало, бачите, прив'ялі листя, зелене було, прив'ялі листя. От. А це раніше, в минулому році вкрали.
Мені тут був такий ліс, що пройти неможливо, а зараз хоч бери футбол гуляй. Я вам скажу, цей ліс уже вбитий, оціми рубками він вбитий, він розріджений. Заростає бур'яном, потім пожежа і все тут згорить. Це ліс вбитий. Вбитий. Йому треба допомогти, але хіба ці звірі домікановські, хіба ці лісники щось вміють робити, вони вміють тільки красти. Правильно, тільки красти і набивати свої пащі і кишені украденим у народу, народним добробутом. Украденим лісом, знищеною природою.